Монатік записав емоційну пісню для своєї дружини. Український співак Дмитро Монатік презентував кліп на нову пісню «Все моє життя». За словами артиста, події після 24 лютого багато що розставили на свої місця. І в житті, і в голові. Проте тільки його сім'я, його слухачі тримали і тримають у ньому жагу до життя. Так з'явилася пісня «Все моє життя», яка нагадуватиме про віру у світло і тих, хто цю віру дарує. Артист додає, що зараз не час витрачати великі кошти на кліпи, оскільки куди важливіше донатити і допомагати захисникам України та волонтерам. Тіна Кароль видалила кліп на пісню «Мед» через причетність росіян до зйомок. Співачка прокоментувала скандал довкола її нового кліпу. Трек та відеоряд вийшли 28 квітня у річницю смерті її чоловіка. Пісня присвячена йому, а кліп сповнений символізмів. Проте стало відомо, що у команді знімальної групи українського режисера Генлі Ліпатова були росіяни. Про це Тіна дізналася уже після прем'єри. Тому виконавиця вирішила видалити відео зовсім. Співачка зізналась, що це дорого і боляче, проте під час повномасштабної війни не можна з таким миритися. Стало відомо, хто з зірок від України оголошуватиме бали на Євробаченні. Близько тижня лишається до грандіозної музичної події – міжнародного пісенного конкурсу «Євробачення-2023». Відповідальну місію оголосити бали, які виставить Україна, довірили співачці Златі Огневич. Артистка робитиме це вдруге. У 2017 році Огневич вже виконувала цю почесну роль. Також нагадаємо, що у 2013 році Злата представляла Україну на Євробаченні з піснею «Гравіті». Тоді виконавиця посіла на конкурсі почесне третє місце. Кондратюк пригадав, як на караоке на Майдані після візиту Януковича зник капелюх з грошима. На знімальний майданчик дитячої версії відомого шоу «Караоке на Майдані» прийшов Віктор Янукович, який лише планував висуватися на пост президента. Продюсер та ведучий Ігор Кондратюк пригадав, як хлопчик, який брав участь у шоу, співав дитячу пісню «В траві сидів кузнечик». Та коли відзняту передачу передали на канал, керівництво сказало Кондратюку, що в пісні є слово «сидів», тому вони не будуть її випускати. Мабуть, для того, аби уникнути неприємних асоціацій. Також продюсер розповів, що на тій же передачі, куди завітав Янукович, зник капелюх, у який учасники збирали гроші. Цікаво, хто ж його забрав? Артем Пивоваров і Quest Pistols захопили неочікуваним дуетом. Артисти поклали на музику вірш поета Григорія Чупринки «Очі» та випустили одноіменну пісню. Пивоваров вважає Григорія Чупринку одним із найромантичніших поетів свого часу, тому цей трек для нього особливий. Піснею він хотів донести, що іноді достатньо одного погляду, аби все зрозуміти. Також музиканти вже випустили кліп. Артисти зробили його чорно-білим, аби найбільший акцент робився саме на очі. Зірка «Голос України» після перемоги на литовському «The Voice» розплакався і розгорнув прапор України. Співак із Нігерії Аняня Удогву, який тривалий час жив в Україні та брав участь у «Голосі країни», переміг на литовському шоу «The Voice». У своїй переможній промові артист не забув і про Україну, де він перебував до повномасштабної війни та почав співати. Музикант подякував Литві за допомогу та підтримку українців. До речі, на фінал литовського шоу Аняня прийшов з українським прапором, який гордо розгортав перед публікою. 32-річна зірка Гаррі Поттера Бонні Райт оголосила про вагітність і показала округлий животик. Британська акторка Бонні Райт, відома багатьом за роль Джинні Візлі у фільмах про Гаррі Поттера, поділилася радісною звісткою. Вони разом із чоловіком Ендрю Лококо готуються вперше стати батьками. Про це дівчина розповіла на своїй сторінці в Інстаграм. Бонні опублікувала фото, на яких постає у коричневому вільному сарафані, який підкреслює помітно округлий животик акторки. Поруч стоїть її усміхнений чоловік. Oh,